учасники, які нестимуть Сергія на Говерлу, роблять останні приготування і перевіряють конструкцію спеціальним кріслом, у якому сидить хлопець. Опа, є? Швидко, тобі якраз ти перший несеш. О 9:35 команда починає рухатись до вершини зеленим, пологішим маршрутом від бази «Заросляк», що у Ворохті. Хлопці несуть Сергія по черзі. Там, другий колен, залітай. Між цими корчами якраз палець і використовуємо, впираємося на них. Оп-оп-оп! Добре? Окей! Того, хто несе, по боках страхують інші. Носії міняються кожні 10-15 хвилин. Ти вже не то, що співати, ви вже говорити перестаєте. Ага. Шановні! Сонце серед хмар. Ні, чесно, ні. Далі прямо під лісом. Різна крока, різна крока. Окликом вночі, вирвані зі сну. За лісом починається стрімкіший підйом. Добре, робиш нормальні кроки, ми не біжимо. Витягуємо і страхуємо, але легше йти, ніж самому. Обрали тактику, що один несе, але замість палець використовує підпорки руки друзів, які йдуть поруч. І набагато краще, так динамічніше і легше насправді підніматися. І швидкість зросла вдвічі, напевно, на підйомі. От ти складну ділянку, яку ми проходили, то ми як почали, ми як пройшли цю кам'яну ділянку, ми прийшли дуже швидко, там хвилин 10 і напевно. Я думав, що ми будемо дуже довго йти. Так що тактика, ми вчимося по дорозі і загартовуємося. О 12:54 команда дістається верхівки під гімн походу. Де гітара? На вершині п'ють гарячий чай, фотографуються і співають. Лежуть гори, тільки вперти, для городу висота. Далі, далі, прямо під козу, окликом вночі, вирвані зі сну. Далі, далі, через перевал, доки не проб'є сонце серед хмар. Пісня написалася ще десь минулого літа. Ми її тримали так довго у кошику, шукали слушного часу. Потім зробили аранжировку буквально місяць тому назад. І коли ми побачили в інтернеті, Лілія виставляла пост про мрію Сергія, ми зрозуміли, що треба доєднатися до цього. І от так сталося. Випадковостей не буває, це слово має велику силу. Тобто так само, як мрія людська, якщо людина мріє і сильно це відчуває, то її мрія здійснилася. Це сьогодні на прикладі Сергія ми всі побачили. І теж слова, все, що ми вимовляємо, воно все кудись йде і потім повертається до нас. Так що ура, ми на Говерлі. Я теж перший раз. Учасники проекту вітають спортсменку Лілію Проць. Їй у січні Сергій розказав про свою мрію. Після того вона почала її реалізацію. Всі, хто долучився до сходження, багато хто з них нас бігав на півмарафоні. І прості банальні медальки сходження на Говерло, ми вважали, що це буде якось неправильно. А через то ця медаль була відкладена на самому початку, ще на початку підготовки півмарафону. І при вдалому сходженні її мав отримати Сергій, що зараз і... Що зараз він тримає? Молодець. Сергій п'є гарячий чай. Після того команда розпочинає спуск. На верхівці погана видимість, туман та дощ, який нижче перетворюється у зливу. Стає слизько, мокра глина сувається під ногами. Дорога назад триває 3 години. Допомогли втілити цю мрію, що... Реально, це була дуже важка, я знаю, як фізична, так і моральна робота, ну що дуже важко це було і фізична підготовка, і моральна так само. Ну реально, дякую кожному з вас і всім разом за те, що дійсно, допомогли там мені, там, не знаю, подивитися, втілити одну зі своїх мрій.
Дякую вам. Все, а ну пепетярику сідали. Зоряна Биндас, новини.